Три великих смерчі пройшли над Євпаторією. Напередодні в день вони один за одним з'явилися за кілька кілометрів від берега біля морського порту та шокували місцевих. Очевидці знімали вихори на мобільні. У Євпаторійському морському торговельному порту запевнили, нічого особливого не сталося. Жодних руйнувань інфраструктури порту такі смерчі не завдають. І взагалі у Євпаторії вони трапляються щороку по кілька разів. Саме в серпні найчастіше.